Всім привіт! От зробив я собі трохи шафу у гараж. І щоб зробити петлі, точніше не петлі, а гачки, під автомобільну тематику використав свічки. Але в інтернеті здебільшого на металевий кутик чи на металеву пластину приварюють. Я вирішив піти з іншим шляхом. Для експериментів от взяв кусочок ДСП, підібрав приблизно 12 сверло по металу, по діаметрі. І тут обмеження вже трохи збилось. Просверлив тут отвір під кутом саме. Тут він наскрізь, але в шафі я покажу, він наскрізь не йде. І далі вкручував, експериментував. І дійшов висновку, що покажу. Це звичайна, а це вже обрізана. От вона обрізана трохи. Сердечник виламаний. Зразу кажу. І знята шайба. Ця. І просто берете і вкручуєте сюди. Тут я експериментував, то тут вже легко вкручується. А в принципі його треба вкручувати, це прижимаю і ключем закручую. Тут він вже навіть люфт трохи є. Але в принципі тримається навіть дуже міцно. Все, і він закручується так під кутом. Не знаю, навряд чи вирвати. Але тримається він доволі міцно. І покажу по шафі, як виглядає. До речі, трохи гаража мого. Тут планую, до речі, зварювальний стіл на цьому тижні зробити. Вже давно завіз трохи металу, трохи було от мене наявності, до речі, мотоблок. Можливо, теж зроблю огляд на нього. Так от, завіз металу, подивився в інтернеті багато різних відео, буду робити свій варіант, там добавлю своїх певних речей і так далі. Це, якщо повезе, через тиждень буде відео. А тепер щодо шафи. Мийка моя, до речі, гачок такий зробив також, шуруп, просто просверлив отвір і зробив гачок з старого ключа. І шафа, поки що без дверей, ось так, висить нормально, тут, протести вже тиждень десь спеціально чекав, як воно, що оця часто використовується, як видно, не люфтить, нічого такого нема. І відповідно звідси теж все гладко, все чисто. Все, сподіваюсь, було корисно, цікаво. Хай щастить і вдалого дня.